відчуття такої трепетності, ніби ти граєш не тільки людям, ти знаєш, що ти граєш публіці, яка схожа з тобою ментально. Мені дуже комфортно ходити до храму, комфортно ходити до нашої парафії, особливо в нашому первомайському храмі, до парафії отця Володимира. Ми вже дуже звикли, я їх дуже люблю, тому для мене це завжди відчуття спокою.